Олексій Казиміров та його захисник Микола Трушніков не погоджуються з рішенням Заводського суду щодо накладення штрафу в розмірі 10 200 гривень та стягнення судових витрат на користь держави. Ми не погоджуємося з вказаною постановою, так як вважаємо і сподіваємось довести, що Казимиров Олексій Олексійович не керував транспортним засобом «Мерседес-Бенц» у вказаному в протоколі часі і місці. Уповноваженими патрульної поліції не надано належних доказів про скоєння Казимировим Олексієм Олексійовичем вказаного правопорушення. Я хочу сказати на додачу одне. Я розумію, звичайно, що прізвище Казимиров. Ну, якщо б не було прізвища Казимиров, напевно б суд вчинив би згідно з законом. Я проте й буду просити шановний суд касаційної інстанції вчинити саме за законом. Нагадаємо, що 6 березня нинішнього року Олексія Казимірова було затримано за підозрою поліції, що Казимиров керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Проходити медогляд затриманий відмовився. 18 травня 2018 року Заводським районним судом його було визнано винним у скоєнні адмінправопорушення і накладено штраф. Адвокат Микола Трушніков в апеляційній скарзі доводив судді, що докази і свідчення, надані поліцією, не доводять провину його підзахисного. Це були свідки Зацарицина і Дрондель. Це другий екіпаж патрульної поліції, які 6 березня знаходились у районі вулиці Московській і були викликані першим екіпажем, які зупинили машину «Мерседес-Бенц». Факт керування Казимировим Олексієм вказаним автомобілем вони підтвердити не можуть, так як вони цього не бачили. Адвокати заявили клопотання про перегляд судом, наданого у якості доказів оперативного відео поліції, де, за словами Миколи Трушнікова, чутно, як Олексій Казимиров заявляє про те, що був автівці пасажиром та не відмовлявся від проходження медогляду. Чому викликали другий екіпаж, нічого пояснити з цього приводу не зміг. Сказав, ось у мене є файли, я знімав і це є докази. Відео переглянули. Суддя цих слів не почула. Шановний суд, я так зрозуміла, ми подивились весь запис. В суді першої інстанції запис був дещо іншим. Там було в машині відео, коли він говорив, що не був за кермом. Суддя Жанна Яворська вирішила, окрім дослідження відеодоказів, опитати ще й свідків. Для повного всебічного розгляду даної справи суд ухвалив викликати депутатів в якості свідків Назаренка, Герасимовича і Маркумяна. Безпосередньо особа, яка присутня була в той день. І, я так розумію, патрульні поліцейські – це перші, які приїхали. У судовому засіданні оголошена перерва до 13 червня. За цей час повинні знайти свідків, яких і опитає суд. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.